Я буду запитувати, не переживай. Все, знімай. Нічого не натискай. Нічого не натискай. Але знімай всіх, і щоб мене зняло, не забув. Бо я можу образитися. Прошу, прошу. Мене звати Таня, мені 12 років, і я живу в... Можеш ходити, знімати всіх. Я проживаю на вулиці Кривоноса 11А, квартира 1. У мене є домашній улюбленець морська свинка Джуня і хомячок Лайма. І я вчуся в 4-й школі в 6-му Б-класі. Маю братика Владика, маму, тата, бабусі, бабуся. І люблю танцювати, співати і малювати. Займаюся повітряною гімнастикою. Домашні улюбленці є якісь? Я хижака. Я прослухав і підказував, що куди. А акваріуми маєш? Маю. Маєш? І там улюбленець є якийсь? Рибки. А яка найкрасивіша? Зелена рибка. Яка? Зелена. Півник, напевно, так? Так. Ага. То я акваріуміст давній, так що ти... Чого прийшла сюди? Щоб навчитися знімати і гарно фотографувати, а також вміти гарно, гарної якості знімати відео і щоб зняти якийсь свій фільм, казку. А про що ти свій перший фільм думаєш зняти? Про природу. Ну це дуже загально, знаєш, природа це от все. Ну або про... Я вже вам казав, що краще щось от конкретно. От, киця, бабця, мама. Про братика. Про кого? Про братика слово. А скільки йому років? Одиночок. І про нього вже можна цілий фільм зробити, так? Можна. Можна. Ну, ми великих фільмів не будемо спочатку робити. На 5 хвилин зробимо фільм про братика. Стане, якраз так. В нього коли день народження? 11 жовтня. Було. Було. Ми за рік спокійно йому до другої річниці зробимо фільм. Правда? Точно?